Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основне у випуску. Депутати Миколаївської обласної ради проголосували за зміни у бюджеті 2019 року. У Миколаєві вшанували пам'ять ліквідаторів Чорнобильської аварії. Першокласники загальноосвітньої школи номер 51 отримали набори «Лего». 42 депутати з 46 проголосували за внесення змін до бюджету Миколаївської області на 2019 рік. Про це йшлося на 30-й позачерговій сесії обласної ради. Під час засідання позафракційний депутат Федір Барна запропонував внести на голосування питання про виділення 3 мільйонів гривень на потреби комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Своє прохання мотивував тим, що у бюджеті утворився залишок – більше 17 мільйонів. Я прошу вас підтримати пропозицію мою, я вносив, виділити на міжнародному аеропорту Миколаїв із цієї суми 3 мільйони для закупівлі обладнання, яке важливо забезпечення безпеки польотів, яке є критичним для підприємства, яке стоїть в зауваженнях Держгеослужби перевірки сертифікаційній. Я прошу підтримати 3 мільйони, це невелика сума проєктів, що ми вже вклали в аеропорт, і не хотілося б, щоб за ці маленькі суми ми поставили під загрозу втрату сертифікату безпеки. Кілька депутатів висловили свою думку. Представник партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Олабін закликав колег підтримати пропозицію Федора Барни. Якщо дійсно стоїть під загрозою сертифікат безпеки, він виходить роками. Повірте, наш аеропорт перетвориться на купу металу і в завощену асфальтовану територію. Якщо ми не виділимо гроші, якщо це дійсно критичне питання, тому я прошу підтримати, якщо так воно і є, саме пропозицію Барни і зробити добро громаді і аеропорту. Іншої думки – депутат від партії «Європейська солідарність» Михайло Талпа. Сьогодні ніхто не говорить про те, що нам байдуже, що буде з аеропортом. Ми всі зацікавлені в тому, щоб це підприємство працювало, щоб люди отримували заробітні плати, щоб воно було прибуткове. Але я хочу сказати, на сьогоднішній день, на цю хвилину, ми не чули позицію обласної державної адміністрації з цього питання. Ми з ними про це не обговорювали. І я вважаю, це буде неправильно, якщо голова обласної державної адміністрації не скаже свою позицію, якщо не відпрацюють профільні управління і департаменти. І це питання не можна розглядати просто сьогодні зранку, бо сьогодні забирають сертифікат. Якщо йти по такій логіці, то у нас сертифікат забирають всі ці 2 чи 3 роки. Голова обласної ради Вікторія Москаленко розглядати це питання відмовилась. Пропонує депутатам проголосувати за зміни, погоджені бюджетною комісією. Комісія погодила це питання щодо 200 тисяч на кожну лікарню по медицині. І все фактично. 5 мільйонів гривень на лікування дітей на турботу. Після цього я прошу вас переходити до голосування і ще раз зазначу, що питання про аеропорту з Волоса якраз я не буду ставити на голосування. Це є порушення закону. Я нагадаю, що бюджет, який прийнятий був цього року 16 травня, він не розглядався взагалі на бюджетній комісії, це не завадило нам його прийняти. І я хочу сказати, що сьогодні маніпуляція про те, що визиває ДБР по прийняттю цього проєкту бюджету, бюджет, який прийнятий 16 травня, то визиває не з цього приводу, а з приводу підробки вже готового рішення і внесення змін після голосування. Ми просимо підтримати і довести змінити свою позицію. Депутати проголосували за внесення змін до бюджету 2019 року. Питання щодо виділення 3 мільйонів на аеропорт Вікторія Москаленко на голосування не поставила. Депутат Федір Барна сказав, що звертатиметься до правоохоронних органів. Квіти біля пам'ятника «Скорботний янгол Чорнобиля» та подячні листи ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У Миколаєві вшанували пам'ять учасників ліквідації аварії. Ярослав Куроліковський – ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З 3 червня 1986 року до 10 липня того року чоловік виконував обов'язки заступника начальника управління пожежної охорони Київської області. Управління знаходилось біля Чорнобильської атомної електростанції. Ярослав Куроліковський говорить, днем вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції є 14 грудня, але вирішив відзначити його сьогодні. Чоловік розповідає про свою участь в ліквідації. Це було дуже таке тяжке время. Це був дуже важкий час, тому що було багато невирішених проблем, невирішених питань. Виникало цілий ряд пожеж.
Ці пожежі треба було ліквідувати, ліквідувати забрудненій зоні. Але не вистачало техніки, не вистачало людського ресурсу, тому що люди отримали великі дози радіації. Не було тієї кількості засобів захисту, тобто костюмів, протигазів. Не було приладів дозиметричного контролю, якщо говорити чесно. Потім же воно з'явилося, ну і була політика така, досить незрозуміла. Тофік Зайналов теж є учасником ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Розповідає свою історію. Тому що треба було комусь зупинятися. Тому що треба було комусь зупиняти цю справу. Якщо нас би не було, хто пішов би? Сказав би не пішов, змусили б. Чи не змусили, в інше місце поставили б. Тут треба було комусь зупинити цю справу. Головне, що живий, здоровий. Це головне. Люди навколо тебе є, яким ти потрібен. Це рідні, близькі, сім'я, природно друзі, знайомі. Люди, які ще залишилися в живих, з яких 600 з гаком людей залишилося, там десятки вже, звичайно, шкода. Серед учасників ліквідації є Станіслав Косінов. Він від жовтня 1986 року до 1993 року був молодшим інспектором 16-ї пожежної частини, яка відповідала за охорону Чорнобильської зони, і також працював у спеціальній пожежній частині номер 2, яка відповідала за охорону атомної електростанції. Станіслав Косінов розповідає про свої обов'язки в той час. Тушити пожари, тушили лісні пожари, торф'яники, тушили ще раз станцію. В 87-му році вона горіла. Тушили саркофаг, теж горів на той час. Учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанували пам'ять померлих біля пам'ятника скорботний Янгол Чорнобиля. Олександр Гресь, Євген Сержук, новини на Суспільному, Миколаїв. Інспектор сектору превентивної комунікації Нацполіції Миколаївської області Андрій Євдокимов говорить, у заході біля пам'ятника скорботний Янгол Чорнобиля взяли участь близько 100 людей. 31-річного миколаївця підозрюють у розбещенні 6-річної дитини. Чоловіка затримали правоохоронці, говорить речниця Нацполіції в Миколаївській області Олена Бережна. До поліції Заводського району надійшло повідомлення від родини 6-річного хлопчика. Вони розповіли, що були у родині 31-річного місцевого мешканця, і в якийсь час зловмисник відвів дитину з поля зору очей батьків і вчинив з ним дії інтимного характеру. Хлопчик повідомив про це батькам, вони звернулися до поліції. Поліцейські затримали зловмисника за місцем його роботи охоронцем на будівництві. Виявилось, що у чоловіка є розлади здоров'я. Наразі він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Розслідується кримінальне провадження за частиною 4 статті 153 Кримінального кодексу. Це дії сексуального характеру, вчинені до особи, яка не досягла 14-річного віку. Санкція вказаної статті передбачає покарання на термін від 5 до 10 років позбавлення волі. Наразі встановлюються всі обставини події та проводиться розслідування. Медики стан хлопчика не коментують. Виконком Миколаївської міської ради не затвердив місця продажу новорічних ялинок та святкової атрибутики. Для прийняття рішення не вистачило голосів. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не утримався? Рішення не прийняли. У нас зараз питання про затвердження місць для здійснення підприємницької діяльності новорічними ялинками та новорічними прикрасами. Але один член виконкому утримався, вона сьогодні не знає з яких причин. Я вважаю, що в місті потрібен, щоб був порядок, була цивілізована торгівля, яка здійснюється на території міста, щоб були документи, що сплачували податки. За пропозиціями районних адміністрацій визначені місця. На території міста 123 визначених місця, яких пропонується з 17 грудня по 31 грудня проводити торгівлю ялинками та новорічними прикрасами. Підприємцям для того, щоб здійснити свою діяльність, необхідно мати декларацію, зареєстровану в департаменті з надання адмінпослуг, та заключити договір на вивіз сміття. Миколаївські першачки цьогоріч отримали набор «Лего» для занять у рамках нової української школи. Як учні використовують конструктор на уроках, знають наші кореспонденти. Загальноосвітня школа номер 51 – одна з тих, що отримує конструктор. Усього 128 наборів. Кожному учню індивідуально. У другому Г – 30 дітей.
Тут триває урок «Я досліджую світ». Школярі разом з вчителькою використовують цеглинки Лего. Дивляться відео про сонячну систему. Це сонячна система. Вона складається із Сонця, великих планет та дрібніших космічних об'єктів. Будуємо піраміду. Перше запитання – це перша цеглинка, потім нижче, нижче і нижче. Будуємо згори вниз. Розуміло? І так, перше питання – яка планета сама найвіддаленіша від Сонця? Сама далека від неї. Обираємо. Мовчки, мовчки. На якій планеті існує життя? Друга цеглинка. Таким чином розвивається увага та пам'ять учня, говорить вчителька початкових класів Алла Місаренко. Мені дуже подобається, що я бачу одразу результат, що вони розуміють, а що ні. Це перше. Не тільки зворотній зв'язок, а я ще бачу, коли вони на уроках працюють з ними, вони проявляють свою творчість, свою уяву. Вони працюють з таким натхненням, їм подобається це. Вони переносять ігрову форму, як вони працюють і вдома з іграшками, вони це приносять на урок. І коли вони працюють з Лего, вони більш такі розкропощені, вони бачать, що це робота більш вільна така обстановка, і їм працювати легше набагато. Перевіряємо. Увага. Відповідь. Сама найвіддаленіша планета – це Нептун, помаранчевий. На планеті Земля існує життя. Семирічний Олексій Усатов займається з Лего другий рік. Ділиться враженнями. Це інтересно і воно розвиває мислення. Я запам'ятав, які планети сонячної системи. Меркурій, Юпітер, Венера, Сатурн, Марс, Земля. Сонце. А восьмирічний Олександр Прокопець з Лего зробив ракету. Я використовував яскраві цеглинки, ракета полетить на Марс. Відвідали урок української мови та літературного читання. За допомогою кольорових цеглинок школярі складають власну казку. Отже, корабель. На кораблі ми можемо побачити кого? Капітана. Ще кого ми можемо побачити? Кока. Умнічка. Ще кого? Боцмана. Молодець. Ще? Юнгу? Ще? Кожна цеглина конструктора позначає предмет чи персонажа казки. Вправо розвиває уяву дитини та пам'ять. По морю плив великий красний корабель, червоний. На ньому був кок, боцман та капітан та Юнга. В них були друзі. Помаранчева мавпочка, папуга, песик та кіт. Капітан побачив у біноклі зелений берег, зелений острів та помрів, як він полежить на піску. Мені це подобається тим, що тут є багато варіантів. Є варіанти на спритність, є на уважність. Є просто гра. Є гра на фантазію. У школі працюють за матеріалами двох методичних посібників від фонду Лего. Шість цеглинок Лего та гра по-новому, навчання по-іншому. На уроках не тільки грається, говорить вчителька Оксана Волох. Використання конструктора іншим формам навчання не заважає. Поетапно на кожному етапі уроку влучно вводимо в урок саме елементи Лего. Тобто ми працюємо не весь урок, а елементи вводимо. За допомогою Лего ми впроваджуємо ігрові та діяльності методи навчання. Тобто, сказалось би, шість цеглинок, але скільки може вони дати дітям. Цей розвиток фантазії, уяви, моторика пальців, помасажувати самомасаж і взаємомасаж. Це дати можливість кожній дитині висловити свою власну думку, скласти свою власну казочку, помріяти про щось дуже цікаве, дуже незвичайне, фантастичне. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко поза камерою розповіла, в наступному році школи отримують великі набори конструктора. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
За відсутності креслень стратегічного об'єкту, майстер мініатюр Андрій Шинкаренко зробив і презентував макет Миколаївської телевізійної вежі. Точну копію у масштабі готували спеціально до 13 грудня. Саме у цей день, 60 років тому, у прямому ефірі транслювали першу студійну передачу телебачення Миколаєва. Останні приготування до презентації нового об'єкту в місті мініатюр Андрія Шинкаренка. Під вежею встановлюють макети автомобілю телевізійників та кореспондентів. Над створенням основного об'єкту двометрової вежі робота тривала півтора місяці. Це була каторжна праця. Щодня без зупинку майстрували. Створювалась модель. Потім в день друкувались деталі на 3D-принтері. Вже ввечері ми їх збирали. Цей процес, здавалося, був нескінченим до сьогоднішньої ночі, до 3-ї години ранку. Лего-частка в цій вежі – 3D-друк. Тим не менш основа – це нержавіючий стержень. Далі це спеціально зі скла волокна натягнуті канати, зверху – облицювання з друку. Висота копії телевежі – 2 метри 30 сантиметрів. Мініатюра виконана у 87-му масштабі. За нашою інформацією, це найбільша модель копія в Україні. Підозрюємо, що і в світі. Навряд чи моделісти так заморочуються, як ми, зробити настільки високу модель. Допомагав у створенні телевежі син майстра Андрій Шинкаренко-молодший. Говорить, призупинили інші проєкти, аби встигнути до 13 грудня. В комп'ютерних програмах власноруч робив креслення. Лише використовуючи фотографії, садились, обговорювали це, малювали вечорами, ночами, як могли, так і малювали. Креслення нам не дали, сказали, що вони під грифом секретно десь в СБУ і сказали, що об'єкт охороняється, все, тільки фотографії. Ну, з такими позивними приблизно виходила наша студія телевізійна. Коли ми народились, ця вежа вже стояла. Для нас це спогади про наше дитинство, молодість, ностальгія. В мене це викликало сльози, коли я почула цей приємний звук, який був на телевізійних каналах. До слова скажу, що все створене Андрієм Шинкаренком і його помічниками – це просто неперевершено і неможливо це ні з чим порівняти. Я шкодую, що це не оцінено належним чином, адже це родзинка міста. Цей зал має бути представлений як один із найперших для відвідування туристів. Справжню ж телевізійну вежу на Миколаївському заводі металоконструкції будували 2 роки. Зараз вона під цілодобовою охороною. Її висота 202 метри, вага 350 тонн. Телетранслятор запустили 13 грудня 1959 року о 19:30. Саме ця дата вважається днем народження Миколаївського телебачення. А модель телевежі експонуватиметься лише в обласному краєзнавчому музеї. Автор каже, поступово оновлюватиме презентоване в позаминулому році місто мініатюрі Dream City. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше інформації у наших наступних випусках. До зустрічі!